Деоланос, заднє праве колесо. Ось так у нас гуляє підшипник ступиці. Це ліве заднє колесо. Проблема теж сама. Колодки нормальні, недавно міняні. Зараз все почистимо. Все вичистили. Вийшло гарно, ось так. Барабан теж почистили. Зняли лівий барабан. Тут у нас ситуація ось така. Немає фіксатора колодки, як має бути тут. Ось з нього пружинка, але більш нічого немає. У нас відвалилася також оця фіксуюча скоба з планки розпорної. Ось її перемололо. Оце з нього пружинка, теж вся потерта. Ось вона блищить. От. Далі колодки нормальні, але бачимо, що у нас стерлася лише оця сторона. Тобто гальм не було. Це колесо майже не гальмувало. Не одразу побачив, що на відео не видно, про яку саме колодку йдеться. Ось так ця колодка була. Немає оцієї пружинки ось тут, яка тримає фіксатор колодки. І тут у нас поломаний фіксатор ось цієї розпорної планки. Тому додаю ще одне відео. Це у нас задній барабан лівий. Ось тут видно, як колодка, в якої немає фіксатора, терлася бокову його частину. Тут дуже велика виємка. Проточувати барабан не бачу сенсу, бо дуже зношений. Тому потрібен новий барабан. Підшипники ступиці відрегулювали. Ось зараз люфтів ніяких немає, стоку немає. Це праве колесо. Це ліве колесо. Фіксатор колодки поставили, все там зібрали. Барабан лишається під питанням. Тут підшипник ступиці теж відрегулювали. Нічого немає. Не стучить, не люфтить.